Скоро Великдень, тож людей цікавить, а як проходитимуть нічні великодні богослужіння в умовах воєнного стану і комендантської години. Нагадаємо, обласна військова адміністрація заборону бути на вулиці у великодню ніч не скасувала. Тож правоохоронці матимуть право перевіряти усіх, кого зустрінуть з півночі до п'ятої ранку. Тож до храмів людей закликають іти з паспортами. Як заявив митрополит Луцький та Волинський Михаїл, прихожани зможуть прийти у церкви до початку комендантської години. Водночас усіх вірян просять залишатися пильними і не порушувати комендантську годину. Уточнюють, виходити з приміщення церкви можна, а от за її території – ні. Я впевнений, що конфузії у нас не буде. Ми пройшли подібні випробування рік тому. Я думаю, що цього року вже більше є опит, порозуміння і гармонії співпраці церкви, людей і правоохоронних органів.